7 жовтня в Івано-Франківську розпочали опалювальний сезон. Однак в соціальних мережах мешканці ще досі масово скаржаться на відсутність тепла. Одна з публікацій привела нас до цього будинку за адресою Привокзальна, 9. Чи тепло у квартирі? Запитуємо мешканців. А в нашому під'їзді 5 маленьких дітей від 2 років до 7. Можете уявити, як їм ведеться, дуже важко. Ну і що зробимо? Мені дуже боляче, що я дожила до такого часу, що ще не було такого, щоб невчасно починали опалювати наше приміщення. Дуже боляче. Через десь годину стали батареї холодні. Не знали, в чому справа, а довідалися, що поїхали ті... власники цієї квартири десь виїхали, а там аварія. І це в опак, ну як сказати, текла вода, і тому опалення виключили. Директор Івано-Франківськ теплокомуненерго Василь Рущак на оперативній нараді міського голови повідомив, що тепло подано до 544 будинків. Наразі відновлюють теплопостачання на Вовчинецькій 202. Згадав він і про проблему на Привокзальній 9. Включений на сьогоднішній день Привокзальний 9, там затоплює магазин МОФАК. Вчора спільно з балансоутримувачем ми шукали мешканців 5-ї квартири. Я думаю, що сьогодні це питання буде врегульовано. У свою чергу, очільник комунального підприємства МІУК Мирон Джус запевняє, що всі проблеми з теплопостачанням житлового фонду будуть регульовані. Так, у будинку на вулиці Бандери, 62, у 3 під'їздах увімкнуть опалення вже сьогодні, 18 жовтня, у 4-му – до кінця тижня. До суботи, 22 жовтня, подадуть тепло і за адресою вулиця Заклинських, 8.